Щоб оцінити темпи динаміки подальшого розвитку радіо після появи перших комерційних радіостанцій і регулярних радіопередач, нам знову доведеться повернутись до Сполучених Штатів Америки як країни, яка внесла найбільший вклад в розвиток радіо. Джульєрмо Марконі дуже швидко зрозумів, що у своїх прогнозах він сильно помилявся на рахунок відсутності перспектив комерційного радіомовлення як бізнесу і почав інтенсивно виправляти свою помилку. У 1922 році його компанія American Telephone and Telegraph Company почала створювати першу в Сполучених Штатах Америки мережу комерційних радіостанцій, по якій на аудиторію в 12 мільйонів слухачів транслювалась музика, новини і трохи пізніше інформація про президентські вибори 1924 року. Це викликало величезний інтерес до радіо і значно підняло його авторитет. У 1926 році під керівництвом Давида Сарнова і за участю корпорацій RCA, General Electric та Westinghouse була утворена радіотрансляційна компанія NBC National Broadcasting Company, на базі якої була створена найбільша в Сполучених Штатах мережа з 24 комерційних радіостанцій. У 1927 році було створено ще одну радіомовну монополію CBS – Columbia Broadcasting System, до якої трохи пізніше приєдналася ABC – American Broadcasting Company. Кількість радіостанцій і мереж постійно зростала, і між ними почалась жорстока боротьба за радіослухачів і, звісно, за гроші рекламодавців. Бурхливе зростання радіостанцій, а до 1927 року їх кількість в Сполучених Штатах Америки вже сягнула 740, призвело до того, що виникла нагальна необхідність регулювання використання радіочастот, бо радіостанції вже почали заважати одна одній, часто працюючи на одних і тих же самих частотах. В 1927 році Конгрес прийняв спеціальне законодавство і створив Федеральну комісію з радіомовлення, в завдання якої входило розподіл цих радіочастот та видача відповідних ліцензій. Після прийняття закону про радіо кількість радіостанцій знову почала різко зростати і зросла з 740 в 1927 році до більше ніж 6000 в 1930-му. І це вже був справжній бум, так динамічно в цей час не розвивалась жодна інша галузь економіки. А що ж виробники? Початком появи масового інтересу населення до радіо можна вважати 1923 рік. Саме тоді радіоприймачі в Сполучених Штатах перестали бути об'єктом зацікавленості виключно радіоаматорів, і через появу радіостанцій у всіх штатах Америки радіо почало приваблювати все більше і більше радіослухачів. Починався радіобум, і як сама практична і підприємлива нація в світі, підприємлива Америка включилась в нову гонку – гонку виробництва радіоприймачів та обладнання для радіоприйому. У 1923 році в користуванні знаходилося близько півмільйона радіоприймачів, а в 30-му році вже 12 мільйонів, якими володіли понад 40% сімей країни. Визначну роль в поширенні і розвитку радіо зіграв виходець з Росії Давид Сарнов, керуючий корпорації RCA, створеної в 1919 році електротехнічними корпораціями General Electric та Westinghouse. Як піонер у виробництві масових радіоприймачів RCA швидко нарощувала виробництво і збут. Але не надто сильно відставали і конкуренти. В 20-22 роках на ринок якісного радіо виставили свою продукцію такі компанії-ветерани, як Federal, DeForest, Kennedy, Brunswick, Sonora. Це були якісні радіо.
але дорогі через високу вартість виробництва. І їм було важко конкурувати з цілою плеєдою таких нових компаній, як Atwater Kent, Crossley, Zenith, які були створені підприємцями, бізнесменами, і продукція яких була значно дешевшою і технологічнішою у виробництві якісного, але дешевого радіо. Саме останні вижили в конкурентній битві і стали головними супротивниками RCA. Але тут є одне «але». Як відомо, саме RCA володіла монопольним правом на виробництво супергетеродинів і категорично відмовлялась ділитись патентами зі своїми конкурентами. Отримавши таку величезну перевагу, RCA стала одноосібним лідером Сполучених Штатів Америки у виробництві самих сучасних, самих досконалих і престижних радіодевайсів на протязі 20-х років. Звісно, це знищувало конкуренцію і стримувало розвиток радіотехніки в цей період, бо, як відомо, конкуренція є двигуном розвитку науки, виробництва, торгівлі і всього суспільства. Тож навіть такі головні конкуренти RCA, як Atwater Kent, Zenith, Crossley, Stromberg, Carlson, Majestic, а з 28-го року і Philco до сроку закінчення дії патенту в 1930 році були змушені виготовляти тільки радіоприймачі прямого підсилення та регенератори, які технологічно досить сильно поступались супергетеродинам. І тут необхідно зауважити, що це їм чудово вдавалось в нижньому і середньому ціновому сегментах, але аж ніяк не в класі дорогого престижного радіо. Необхідно згадати ще про один феномен американського радіо, який навіть зараз надзвичайно приваблює сучасних колекціонерів. А під час його появи всередині 20-х років він взагалі був атрибутом заможності, багатства та витонченого смаку. Як ми вже здогадались, мова піде про мої улюблені радіоконсолі. Для Сполучених Штатів це настільки унікальне явище, що перші 10 років майже до середини 30-х років ці красиві і стильні девайси були популярними тільки в Сполучених Штатах і частково в Великій Британії та Канаді. І навіть коли вони появились в Європі в 30-50-х роках, то ніколи не були настільки популярними, як в прогресивній Америці. Для порівняння. На американському ринку 30-х років від 40 до 55% займали саме радіоконсолі. Навіть уявити важко, це біля половини з 40 мільйонів. Навіть згадувати гидко, що тоді слухали у нас. По суті, це були тогочасними універсальними домашніми мас-медіа, клубами сімейного відпочинку або клубами по інтересах в чоловічій компанії за кухлем пива. По якості звучання на той час навіть при прийомі радіостанцій ці девайси не мали жодних конкурентів, а тим більше при відтворенні грамплатівок. Можливо, ми будемо дуже здивовані, але саме тоді зародився термін «Hi-Fi» – «High Fidelity». І появились перші аудіофіли – фанати якісного звуковідтворення. І, можливо, про цю історію скоро буде окреме відео. Що в цей час Європі. Про радіопромисловість Європи вже точно в наступному відео.